Ми знов на Харківщині, фантастична природа, свіже повітря, ліси, але противний ворог. Сьогодні ми в Боровій, куди я приїхав для того, щоб вивезти людей, які нарешті зрозуміли, що життя – це найголовніше. Як бачите, є і тварини. Іди сюди. Іди сюди. Якщо можна когось вивозити та евакуювати, Ми будемо це робити, так? це ВПО, мене звати Андрій Бідняков, і це моя співведуча на сьогодні. Чи ти співведучий? Ні, співведуча. Ой-ой-ой! 14 квітня 22-го року назавжди залишиться страшним днем в історії селища Борова. Саме цього дня сюди увійшли російські окупанти, принісши із собою тільки страх і смерть. Колони бронетехніки цілеспрямовано знищували вщент все навколо, цинічно демонструючи, як саме виглядає руський мір. Ті, хто не встиг вчасно виїхати, опинилися в пастці. Рятуючи своє життя, люди ховалися у підвалах, сподіваючись уникнути обстрілів чи викрадення зі сторони ворога. Всі ці жахливі події тривали довгих півроку, поки у жовтні Сили Збройних сил України не звільнили селище. Проте загроза не зникла повністю. Обстріли продовжуються, ворог намагається прорвати фронт, і ситуація в Боровій залишається дуже напруженою. А скільки кабів от зараз в середньому в день на Борову прилітають? Ну, от зараз нема дерева, щоб постукати. Декілька невеличкий проміжок Просто- часу. Да, Ні, в мою. Так, Андрію, щоб не літали каби. Але, як правило, атака була. Найбільше які? 5 кабів було. І я вам скажу, був випадок у нас, це ж не по Україні ми ж це знаємо, у нас був повторний удар, коли наші МНСники були поранені, під час роботи вже швидка була. На щастя, хлопці залишилися живі, а жінка, яка там була поруч, через 6 днів померла. Так, кастетами накрили. Ну, це зайвий раз. Ось ми вам, не я там вам кажу, це ось людина каже, яка безпосередньо тут, що повторні удари Повторні одразу, удари, так, коли так. працівники ДСНС приїжджають розбирати завали і рятувати людей. Це ворог, з яким зараз воює Україна. Усього 2,5 роки тому в Боровій сталася справжня трагедія. Ворог в упор розстріляв евакуаційні автобуси, що намагалися вивезти мирних жителів із зони бойових дій. Люди прагнули втекти від війни, але російські військові безжально відкрили вогонь. Загинуло 7 осіб, серед яких була дитина. Ще 27 людей отримали поранення. Це ще один приклад того, що для окупантів не існує поняття військовий чи цивільний, дорослий чи дитина. Кожна наша людина – це ворог, якого вони хочуть знищити. Куди хочете, обирайте. Який більше колір вам подобається, жовтий чи білий? Та мені всяке подобається. Тільки А де речі? не подобається їхати з дому. А Доброго приходити. дня. Скоро повернетесь? Всі ми віримо. А речі ваші де? Та ось там на А, порозі. так давайте виносити. Щас. Ви прийшли проводжати чи що? Да. Курочкам їсти принесла. А чий пес? А? Чий пес? Пес чий? Чий пес? Пес? Собака чия? Моя. Ваша? Фу. А що, мішає? Ні, я думав, що він їде, а собака залишається. Ні, ні. Собака вона стоїть. А хто прийде, а хто буде дивитись за собакою? Що, ми ходити. Так? Моня, хороший. А ви не думаєте їхати? Ні, поки ні, а що треба, да? Та ну а що, ну бачите, як воно? Треба ще жити. Ну, якщо надумаєте телефон, евакуації, дзвоніть, за вами приїдуть і вас вивезуть. Якщо надумаєте. Бо себе ж треба берегти. А я їсти принесла, ти переживайте. Переживайте, все буде хорошо. Будемо надіятися. Нічого, голодні не будуть. Він коли дивишся ось так на людей, просто мене теж сльози розпирає зсередини. Спасибо.
Скільки разів я вже сказав, що Росія це Ой, зло. тільки мене не знімайте. А ви тут найкрасивіша, а кого ще знімати? Тут ніхто, крім вас, такий фотогенічного нема. Меня, спасибо, ваши в больницу возили туда и назад, волонтеры. Я Відвезли. така благодарна була. Не могла в год в больницу попасть. Так, ой, я так благодарна вам. Вообще молодцы. Якби ви ще виїхали, от ми вас можемо ось так хоп із собою забрати. Ось так хоп одним рухом. Зібрали ось так під мишку, собаку і туди. Я нікуди не поїду. От, Ну, а він сина я півгода не поїду. було вдома. Погнали. Куди я поїду? Погнали. Все, бережіть себе. Бережіть. Давайте, щасливо, дивіться тут за собакою. Ну, з Богом. Давайте. Довеземо, не переживайте. Який зараз найзагруженіший напрямок по евакуації? Це Куп'янський напрямок і Борівський напрямок. А скільки заявок приблизно? Приблизно, ну, зараз впало, але було до 200 заявок на день. 200 на день? Да. Ого. Ну, це на всі ешелони вони розбивалися. Найскладніша евакуація, яка була? Ну, найскладніша, та, напевно, так не спам'ятаю, напевно, Вовчанськ. Вовчанськ. Да. Ось Більше- коли вже зараз, так? Да, да. Другий раз, напевно, це такий був момент неожиданий взагалі. Прилітало поруч, так? Да, хлопці деякі навіть там постраждали, але плюс-мінус всі живі. Були там інциденти, двоє пропало. Волонтерів? Так, вони перші заїхали. А, я І- напевно навіть знаю цю історію. І так і не Напевно, знайшли, так? не знайшли їх. Та. Казали про машину, що вона була або спалена, або розстріляна, а їх так і не знайшли. Так. Так. Тому я от хотів би подякувати вам, вашому обличчю, всім волонтерам за те, що ви робите. Це складна теж робота. І ось цей приклад з волонтерами в Вовчанську зайвий раз говорить про те, яка складна у вас теж робота і як ви сильно допомагаєте людям. Будьте здорові і допомагайте людям Так, надалі. Дякую вам. Дякую вам. Щасти. Останнім часом інтенсивність атак ворога значно зросла. І хоча Збройні сили України героїчно тримають оборону, реальність на прифронтових територіях стає дедалі складнішою. Тому будь-який обстріл чи прорив може мати фатальні наслідки для тих, хто залишається у селищі і вважає, що це може статися з будь-ким, але тільки не зі мною. Саме тому надважливо не лише зберігати обачність, але й замислитися про евакуацію, щоб убезпечити себе та своїх близьких. Так, на жаль, така сама картинка, як і всюди. Коли приїжджаєш в прифронтові міста, громади, все зруйновано вщент. Адміністрації, магазини, зупинки, культурні центри, нічого, музеї, просто нічого нема. І ось коли ти бачиш це по телевізору або там, де ви дивитесь YouTube, екрани телефона, неважливо, ти не можеш осягнути масштаби всієї трагедії. Ось коли ти бачиш все це власними очима, тоді ти розумієш, скільки горя принесла Росія на нашу територію. Але ось реально, от я про це вже казав, ось коли ти стоїш ось тут, таке все занедбано і така, знаєш, сум. Але коли твої очі бачать прапор України, синьо-жовтий і червоно-чорний он прапор, і герб України, одразу якось, я не знаю, як це пояснити. От я не знаю, це не красиві слова просто на камеру, а так і є. Твій настрій просто ось так, значить вистоять, значить борються за Україну. Ах. Речі всі взяли. А хіба їх усі забере? А куди їдете? Є куди їхати? А? Є вам куди їхати? До родичів? Чи куди ви їдете? Чи там обіцяли десь поселити вас? Обіцяли общежиття. Ага, зрозуміло. Документи взяли з собою? Є документи? Ну а як же? Документи ж до основних.
Ні, у кожного по-різному. Хтось там десь, можливо, загубив, можливо, згоріли, я ж не знаю. У кожного різні У мене ситуації. нема там тих родичів. Мої всі родичі були в Донбасі колись, сестри. Вони вже старі такі, як і я. А вам скільки років? Та все на все 85. Та, ну все, 85, ще жити і жити, Дмитрович. Ви що? Це буде добре. А собаку як звати? Моня. Моня? О, Моня! Та, Хитрий Моня, да? Судячи з ім'я. Назва. онука його прозвала. Онука? І вона його принесла, а тоді той раз, як наступали ті рашисти, вона побоялась, виїхала. А я не схотів з неї. Кажуть, я ще не боюсь. Зараз вже зрозуміло треба. А це ж вони без кінця дзвонять, і онуки, і все. Вмовили все-таки діда виїхати. Вмовили. Умови. А де вони? Куди виїхали? Онука у Франції. Ага. Ну, а син він виїхав давно ще. Ми браталися з кацапами. Він там давно вже і гражданство, він вже італіянець. А, італійці. Зрозуміло. А Ну, онука у Франції зараз. і дід один залишився. Да. Це Ну нічого, зараз зателефонуєте, скажете, все, виїжджаю, вже виїхав. Жіночка моя померла. Дружина? Царство небесне. Царство небесне. І ще й доця померла. Доця. Рак десь взявся. І ото остався один. Ну, з онукою хороші стосунки у вас. Добре. Супер, це класно. Бачите, це добре, коли ви комусь потрібні. Вона Вона- переживає за вас. Та це ж через це я й їду. Вона мені двічі на день дзвонить. Клас. Це дуже класно. А як звати? Онуку Так. Оля. Оля. Все. Іван Дмитрович, твій дідусь, виїжджає, цілий, здоровий, вдягнутий, шапка на голові, взуття тепле. Зараз поїсть і все буде добре. Тому не переживай. Як то кажуть, там, де ти живеш, мерсі. Значить, зараз у нас на лівому березі оголошена обов'язкова евакуація мешканців. Учора ми завершили евакуацію, в примусовий спосіб була евакуація дітей з Борової, з селища Борова. І в тих населених пунктах, де раніше була, які ближче до фронту, оголошена евакуація дітей, у нас нема. Залишилися діти у селі Піски-Радьківські, 60 дітей і 8 дітей у селі Підлиман поруч з Боровою. Ну, всього в нас дітей от на лівому березі 68 і на правому березі 70, 138 дітей. І вони сидять. Ну, з на дітьми. правому березі там більш-менш спокійніша обстановка. А якось розумієте? заохочуєте вивозити дітей? Можливо, там, я не знаю, садочки, Ви там, знаєте, центри. Ви знаєте, коли в Боровій була оголошена евакуація, на той момент у нас залишалося 119 дітей у Боровій. Це було 15 жовтня на Раді оборони. Ну от сьогодні, дивіться, 1,5 місяці, вчора останню дитину евакуювали родичі. В основному, ви знаєте, батьки з розумінням поставилися до цього. Більшість дітей самостійно батьки вивезли. Були, коли волонтери допомагали, вивозили. Ну, таких якихось моментів не було. Я хотів запитати, Олександр Володимировичу, скажіть, будь ласка, ті люди, які тут працювали, зараз роботи нема. Ось коли вони переїжджають, евакуйовуються, їм якось там допомагають шукати роботу, знаходити? Ті, хто виїхали раніше, ми з багатьма підтримуємо зв'язок, вони вже знайшли роботу, працюють. Але, безумовно, питання є. Зараз люди виїжджають, зараз масова йде евакуація.
Ну, влаштовуються, багато влаштовуються. Це головне, людям же треба за Влаштовуються, щось жити, і коли роботи Так. нема, треба, щоб держава, мені здається, допомагала. Мають бути спеціальні служби, які мають все одно контролювати людей, не залишати їх на призволяще. Не для цього ж їх евакуюють. Я думаю, це дуже складне питання, і мені Да. дуже хочеться, щоб всі органи влади працювали заради наших людей. А повертатись планує? Нічого не каже? Ну, каже, що евакуації ні в якому разі. А як наші будуть, тоді вернусь. Повернеться, так? Будуть наші. Ну, сподіваємося, віримо в Збройні сили, в сили оборони. Головне, щоб вона хоче повертатись, і це для України головне. Бо наші люди мають повертатися. Ми маємо працювати над тим, щоб люди захотіли повернутися назад в Україну. Це головне. Опа! Алло, доцень. Олечка, я вже їду. Нормально. Хороші ребята супроводжують мене. А дайте трубку. А? Дайте трубку. Алло, Оля. Ви не туліть, а Добрий день, це Андрій Бідняков. Знаєте такого? воно збивається, як тулиш до вуха. Серйозно, це? Веземо вашого дідуся. Все, Іван Дмитрович з нами вдягнутий. Я вам тут же відео записував, передавав вітання, подивитись потім по цьому в інтернеті, тобто на інтернетах ваших. Алло, та тут зв'язок просто пропадає. Все добре, дідуся веземо, наберемо, як доїдемо. Будь ласка, не переживайте, все щасливо, давайте. Плаче онука ваша. Ох, клас. Онучка Івана Дмитровича Оля це приклад того, як треба впливати на близьких та дбати про безпеку тих, хто досі залишається на прифронтових територіях. Саме родичі мають бути тією рішучою силою, яка допоможе зробити правильний вибір. Важливо постійно нагадувати, що війна не знає жалю, і жодне місце біля фронту не є захищеним. І навіть якщо вас зараз не хочуть слухати, не здавайтесь. Постійно кажіть про важливість їхнього життя для вас і для всіх тих, хто їх любить. Іноді навіть одне речення може змінити долю людини. Ну ви посміхаєтесь, ніби все добре. Скажіть, будь ласка, яка ваша основна робота, чим ви займаєтесь? Основною задачею моєю є те, що коли люди приїжджають до нас на пункт евакуації, то я повинен забезпечити нормалізацію стану психологічного людей, які приїжджають. Цивільних людей. Цивільно. А чи працюєте ви з працівниками ДСНС, з рятувальниками? Загалом чи тут? Загалом тут. Загалом працюємо. Звісно, це наша основна робота. Це напрямок психологічного забезпечення особового складу. З дітьми працюєте? З дітьми працюю, але дуже рідко. Ну, хоча мені подобається давати намалювати їм щось. Те? І вони малюють, і це І ви цікаво. бачите, що їх турбує, так? Чи ні? Ну, це тільки в кіно? В залежності від того, що вони малюють. За останній час, мій досвід, за останній час, діти точніше, малюють щось цікаве, гарне, не малюють війну. Дуже рідко, що дитина починає там малювати якісь там. Про що це говорить? Я не можу точніше сказати, чого так. Можливо, скоріше всього, що вони переїжджають в те місце там, де нема цього, і це полегшує стан. Я думаю, так. Добре, дякую вам. Я бажаю вам якомога частіше бачити посмішки людей. А це буде говорити нам про те, що у них трішки стало краще на душі, і ви їм допомогли. Дякую вам. Дуже вам дякую. Дякую. Я тут ходжу, розглядаю все, бо коли ми були перший раз, ми знімали перший епізод, коли в Харкові, в ВПО, ми приїжджали в цей самий хаб, було дуже багато людей.
І він виглядав інакше. Зараз вже, бачите, вони зробили ремонт, пофарбували стіни, вже так затишно. Але найголовніша прикраса, яку я побачив, що з обох боків коридору висять картини дітей, я так розумію. Оце вишито, тут бісером, там намальовано, тут взагалі вони такий рушничок зробили. Дуже красиво, так затишно. Мені здається, ось коли люди приїжджають і бачать це їх заспокоює і надає якоїсь енергії. Ну, принаймні, мені хочеться в таке вірити. Мене це точно заспокоїло. От ми сьогодні були в місцях, де гупало серйозно, і коли сюди приїхав, так все спокійно, тихо, малюнки дітей. Дуже красиво. Класний хаб зробили. Скажіть, будь ласка, скільки зараз? В даний момент в гуртожитку мешкає 145 людей, і розрахунок є у нас на 200 чоловік. Тобто є ще вільні? Так, ще є вільні місця. Ось на 3-му поверсі залишилось там 3 чи 4 кімнати, і будемо вже на 4-й поверх перебиратися. А скільки можуть люди тут проживати? В нас, офіційно все заключається договір, але договір заключається на півроку. Але це не означає, що людей кудись через півроку договір перезаключається. Так, я таке теж зустрічав, ми приїжджали да. в такий самий гуртожиток схожий, і там теж на півроку, а далі можуть... Стандартна офіційна процедура. Як квартиру знімають, договір, який заключають, так і тут. Добрий вечір, можна до вас? Добрий вечір, заходьте. Ми на секундочку, ми не будемо вас довго цей... О, Ну, тепло у вас, ось тепло. так. Я зайшов одразу тепло. Тепло, Нормально? тепло держимо. Так, надихали, Трошки є. щоб тепліше Ось було. в таких умовах мешкають люди у нас. Так, Добрі умови. добре. Чого не вистачає? Миру. Ну, це звичайно. А ось так, щоб там ліки, вода, їжа. Ліки купуємо за свої. За свої купуєте, так? Не Ніхто, вистачає. не вистачає. Ой, сьогодні пішла, вон купила на 400 гривень. Угу. І це мені на 3 дня. Угу. А звідки ви? З Куп'янська. З Куп'янська. Вчора були у вас. І що там у нас? Ну, Ну, неспокійно. Але хоча ми коли були, сказали, що вчора ось якраз було спокійно і тихо так більш-менш. що підготавлювали. Ну, у нас же ж у нас. Саме перша ракета прилетіла у нас С-300 у двір. Ваш? У наш двір. Лупила нам благодаря дому. Благодаря тому, що вона в погріб попала. Під літньою кухнею був погріб. І вона прямо в двері туди раз. Ну, літня кухня перебралась до сусіда. Через дорогу, гаражі сложились, як карточні домики. Ну, сараї, все це. Одна хата осталась, от вікна повилітали двері, а та хата осталась. Ціла, ото що вона влетіла. Під літню Я сам з кухню. Маріуполя, в мене теж То теж таке. вдома нема. Да. Ну добре, вибачте, що вас потурбували. Та, раді Бога, заходьте. Тримайтесь, Заходьте. будьте здорові, вам міцного Як ви знали, здоров'я. ми б чаю зараз бензин. Так я ж на останній раз ще приїду, що ставте чайник. Все, бережіть себе, щасливо, до побачення. Міцного вам здоров'я, до побачення. Люди, які були змушені через війну залишити свої домівки, зачасту стикаються з численними потребами. І таких людей з кожним днем, на жаль, стає тільки більше. Гуртожитки для внутрішньо переміщених осіб, попри прагнення забезпечити базовий комфорт, зачасту не можуть надати потрібну кількість всього необхідного. Поспілкувавшись з людьми, я почув від них, що не вистачає пральних машин, ліків, крісел колісних та багато чого іншого. Тому звертаюсь до вас, наші глядачі, волонтери та місцева влада. Якщо у вас є можливість допомогти цьому гуртожитку, всі контакти будуть закріплені під цим відео. Декілька місяців тому, коли я подорожував нашою країною, я познайомився з родиною з Мелітополя, яка, залишивши все, виїхала з непроханого руського міра, який нав'язували окупанти. Мати та 2 доньки, тікаючи від війни, знайшли прихисток у Вінницькій області, де змогли почати життя з чистого аркуша. Більш того, змогли втілити свою мрію відкрити власну арт-кав'ярню, яку, між іншим, місцеві мешканці одразу полюбили.
Така невеличка кав'ярня у вас. А скільки людей максимум? Прям столики всі забиті, буває? Да. Так? Буває так, що столики забиті, і люди стоять в черзі Ого, клас. на винос. Клас. Да, тому ми почали думати над тим, щоб зробити літні тераси, розширитися. Ого, трохи. прикольно. А куди? Це в той бік, так? Бо тут Ось нема. тут. А, ось сюди. Да. Хочемо Клас. зробити зонтик, столи, стільці винести і постілити, щоб така була зона заграждена трошечки. Чому, власне, кав'ярня? Кав'ярня це взагалі, я би так сказала, такий проєкт спонтанний. Так. Тому що я займалася написанням грантів з 2020 року, пишу гранти для бізнесу, а тут щось сидимо, думаємо, ну окей, працюємо, у кожної по 2 роботи, зайнятість туди-сюди, мама без роботи, щось маму дуже гнітила ця ситуація. Ми думаємо, так, щось треба зробити там, де вона знайде себе. Тому саме кав'ярня, в останній день дедлайну, подача на грант. Все, будь ласка. Оце чашечка кави. Скільки коштує? Це у нас американо без молока 25 гривень. 25 гривень. А з молоком Так. 27? 27. 27. Да. Так, а що у нас по десертах розказуєте? Дивіться, це у нас домашня випічка. Це ви Мама- самі? Та мама мама? пече. Вау! Да. Це у нас трубочки з гущонкою, це у нас горішки домашні. Це у нас мама все сама робить. Так, мама, пробуємо. Мама, це смачно. Це от як прямо в дитинстві така класна згущенка. Дуже солодка, але прям ні, я відпрацюю сьогодні, я можу навіть другу з'їм. Дуже смачна. Що найскладніше було? Найскладніше було те, що не знали, що нас тут очікує, коли приїдемо сюди. Але все більш-менш нормально склалося, тому що через тиждень нашого приїзду в Вінницю, Вінницьку область, мені запропонували роботу. На її я пропрацювала рік. Так. І вже звідти я вийшла з класним багажем знань, що зрозуміла, що йду на вольні хліба. І... Тобто не тільки з багажем знань вийшло, але й з грошима, я так розумію. Скажімо так, напевно, після мого навчання я завжди звикла до того, що робота має бути не одна, і дохід має генеруватися з декількох сторін. Це машинка оця, це за власні кошти чи це грант? Ні, це за кошти гранту. Це грант. Да. А скільки разів подавались? Один раз. Один раз і з першого разу? Ну, Да. чогось, ви такі везучі Це, прям. чесно, я вже, коли написали грант, я думаю, боже, проходить неділя, я думаю, ні, навірно, не виграли. Дуже страшно було. І тут мені в останній момент приходить смс, ви пройшли. Все, в мене стільки радості було, боже, стільки емоцій. Я кажу, все, ми починаємо відкривати свою справу. Скільки дали грошей? 150 тисяч. 150 тисяч. Ми просили 150 тисяч, ми вбачали, що ці гроші підуть на придбання обладнання. Вистачило? кофейної машини. На кофейну машину. Так, а далі ви ще подавались, будете подаватись? А далі ми нещодавно подавалися на програму перезавантаження від Червоного Хреста. Оце навіть сьогодні була у нас співбесіда. Я думаю, що буде успішно. Що порадити людям, які не вміють, бояться, думають, що я це не зможу? Для всіх це реально, навіть якщо ви ще не ФОП, не ТОВ, не приватне підприємство. Все реально в цьому світі і не тільки. І якщо змогли ми, то зможете і ви. Сьогодні ще декілька людей опинилися в відносно безпечному місці, подалі від вибухів, де є тепла вода, світло і газ. А це говорить про те, що ми зробили свою роботу в чергове, добру, класну справу разом з волонтерами
та іншими організаціями, які працюють для того, щоб рятувати життя людей. Мене звати Андрій Бідняков, це ВПО. Пам'ятайте, життя – це найголовніше.